Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Чикаго. Розпочався 4-денний з'їзд Демократичної партії США. Понад 4 тисячі делегатів мають офіційно оголосити кандидаткою у президенти від демократів віце-президентку Камалу Гарріс. Туди вже прибули чинний президент Джо Байден і перша леді Джил. Планується, що вони, а також екс-держсекретарка США Гіларі Клінтон, виступлять сьогодні, а завтра – Барак Обама. Очікуючи, губернатор Міннесоти Тім Волс вийде на сцену в середу, щоб офіційно прийняти номінацію на посаду віце-президента, після чого наступного дня Камала Гарріс офіційно прийме президентську номінацію. Готуєтесь до виступу у середу ввечері? Так, все майже готово. Очевидно, багато поставлено на карту, але також є багато позитивного щодо майбутнього нашої країни. Тож буде багато того, що, як я вважаю, є шляхом уперед, новим шляхом уперед та об'єднанням усіх. Я відчуваю, що нам потрібно заслужити голоси кожного, а це означає бути в дорозі, бути там, де живуть люди. Згідно з результатами нового опитування Associated Press, рейтинг Камали Гарріс серед американців стабільно зростає. 48% населення США дуже позитивно або, скоріше, позитивно ставляться до неї. Це значно більше, ніж 39%, які були зафіксовані у віце-президентки на початку літа, до того, як невдалі дебати Джо Байдена з Дональдом Трампом призвели до виходу президента-демократа з перегонів. Позитивної думки про Байдена тоді дотримувалися 38% американців. Ви досі вважаєте себе аутсайдером? Ще як вважаю, на нас чекає багато роботи, щоб заслужити голоси американського народу. Ось чому ми щодня в автобусних турах. Ми збираємося подорожувати цією країною, як і раніше, і розмовляти з людьми, дослухатися до людей і, сподіваюся, отримувати їхню підтримку. Тим часом опонент Камали Гарріс Дональд Трамп вигадав черговий аргумент, чому на майбутніх виборах американці мають віддати свій голос саме за нього. Кандидат від республіканців заявив, що він набагато красивіший за Камалу Гарріс. Трамп традиційно у своїй манері посилено розкидається особистими докорами на її адресу, називаючи комуністкою, і переконує, що має на це повне право. Хто б у це повірив? Через 80 днів ми переможемо комуністку, відому як Камала Гарріс, найрадикальнішу ліву людину, яка будь-коли балотувалася на посаду президента. Це не те, що потрібно цій країні. Ми вже ситі ними по горло. Ми повернемо Білий Дім та повернемо собі нашу країну. Вона ламає все, до чого торкається. Але незабаром ми вирішимо кожну проблему, яку створила Камала Гарріс та Джо Байден. Шахрай Джо. Що трапилося з ним? Я балотувався проти нього і раптом проти когось іншого. Проти кого я балотуюся? Я кажу, хто така, чорт забирай, Камала Гарріс? Згідно з іншими опитуваннями, проведеними CBN News, Гарріс випереджає Трампа на 3 пункти по всій країні. Опитування показало, що Гарріс отримала 51%, а Трамп – 48%, інформує The Hill. Останні опитування також свідчать, що рейтинг Гарріс кращий, ніж у Трампа, до якого позитивно ставляться 41% американців. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.